Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Двоє українських військових були поранені минулої доби на сході. Один з них біля Авдіївської промзони. Бойовики до півночі обстрілювали околиці міста з мінометів різних калібрів та гранатометів. З потужних кулеметів російські наманці гатили по Мар'їнці. Зафіксовані влучання в житлові будинки. Загалом за добу ворог 25 разів відкривав вогонь по позиціях сил АТО. На Луганському напрямку противник сконцентрував вогневу активність біля Кримського. Лише за вечір і ніч злочинці 5 разів обстрілювали наші позиції поблизу цього селища зі 120-мм міномету та гранатометів різних систем. У відповідь майже на кожен обстріл противника сили АТО накривали бойовиків щільним вогнем. В перервах між обстрілами українські бійці розміновують ділянки біля лінії розмежування і на раніше звільнених територіях. Вибухівку сапери часто знаходять у місцях, де вже кілька років немає бойових дій. Докладніше в матеріалі наших кореспондентів. Це може бути либо міна, якийсь либо предмет. Ось так, крок за кроком, метр за метром, Донбас звільняють від мін. Буквально за кілька метрів міношукач знову подає сигнал. Цього разу тривога правдива. Це протитанкова міна ТМ-62 наживного дії. Тобто, коли техніка наїжджає на нього, відбувається взрив. Для того, щоб витягти міну із землі, її акуратно обв'язують шнуром, потім відходять на безпечну відстань і висмикують. Є. Перевіряємо. От зняли міну, як видно, вона не взорвалася. Це нам дуже повезло. З розтяжками інша тактика. Їх з безпечної дистанції знімають кішками. Просто накидають гак на ліску і підривають. Ну а якщо боєприпаси не розірвалися, а таких на Донбасі вдосталь, їх просто знешкоджують. Сапери кажуть, на найближчі роки роботи для них вистачить. Адже мін багато не тільки на лінії розмежування, а й на територіях, де бойових дій немає вже кілька років. І там все одно гинуть люди. Рік війни – це 10 років розмінування. Ну, багато часу потребує для того, щоб розмінувати сіру зону. Місцеве населення стикається з протитанковими мінами, які були ще заложені в 2014-2015 році і не виявлені. Додає складнощів і погода. Останні кілька днів на сході країни аномальна спека. Щодня в степу пожежі. Це суттєво ускладнює роботу саперів. Пожежі виникають на тих полях, які заміновані. Це складає серйозну небезпеку нашим саперам. Але, незважаючи на це, вони працюють суттєво. Щоб ви розуміли, в день приблизно 8 гектарів території в нас розміновуються. Людмила Панасюк, Руслан Сміщук, Євген Пахольчук, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Навіть сьогодні до розмінування українських територій долучаються іноземці. Благодійна британсько-американська організація «Halo Trust» працюватиме поблизу селищ Ломакине, Талаківка, Гнутове та Мирне. Вони мають визначити, скільки мін залишилося на цих територіях після бойових дій і знешкодити їх, координує місію Міноборони. Раніше у штабі АТО прогнозували, що на розмінування території Донбасу може піти близько 10-15 років. На Маріупольському блокпості затримали інформатора бойовиків. Півтора року житель Волноваського району передавав дані про ротацію українських армійців і пересування військової техніки. Чоловік каже, що вже давно перестав співпрацювати з бойовиками і збирався здатися силовикам. Поліція наголошують, якби затриманий встиг прийти з повинною, його б звільнили від покарання. В окупованому Криму на одиночні пікети вийшло кілька літніх людей. Свою акцію вони влаштували на підтримку 86-річного сервера Караметова. Його заарештували за одиночний пікет з плакатом «Путін, наші діти не терористи». Сьогодні активісти тримали в руках такі самі плакати. Лілія Буджурова, колишній головний редактор телеканалу АТР, виклала фотографії і відео кількох пікетів у Сімферополі біля будівель парламенту, МВС і Верховного суду Криму. Адвокат Тим Семедляєв повідомив, що п'ятьох людей вже затримали і доправили до залізничного відділку поліції.
На Київщині водій позашляховика мало не збив на тротуарі жінку з немовлям. Машина пронеслася буквально за кілька сантиметрів від пішоходів. Подію зафіксували камери спостереження. Там видно, як іномарка з'їжджає з дороги і врізається в стовпи. Ці розлітаються на всі біч, дивом не зачепивши жінку з візочком. Порушник спробував втекти з місця пригоди, але його зупинили поліцейські. За словами очевидців, водій поводився неадекватно. Наймовірніше, він був під дією наркотиків. Після тривалої спеки в Україну прийшли зливи і бурі. На Закарпатті через розгул стихії без електрики залишилися 13 населених пунктів Мукачівського і Берегівського районів, а також кілька міжнародних пунктів пропуску. В Ужгороді та Береговому затопило кілька вулиць. Повалені вітром дерева заблокували рух на трасі Київ-Чоп. Цієї ночі вирувала негода і в Одесі. Потужна злива зі шквальним вітром перетворила на річки дороги на Лузанівці, Пересипі і Середньофонтанській вулиці. Автівки буквально пливли дорогами. Як повідомляють користувачі соцмереж, уже до півдня усе висохло. Зміну погоди синоптики прогнозують і на решті території України. За даними Укргідрометцентру, новий робочий тиждень почнеться з короткочасних гроз і дощів. У більшості регіонів стовпчики термометрів опустяться до плюс 25 градусів. На звалище мертвої риби буквально за одну ніч перетворилося узбережжя Дніпра поблизу сіл Вереміївка та Васютинці на Черкащині. Місцеві рибалки вже кілька днів збирають та утилізують рибу тонами. Що ж стало причиною мору, з'ясовували мої колеги. Усе літо Григорій хотів привезти сім'ю з Києва сюди, на мальовничий берег Дніпра. Сам він працює на сільгосппідприємстві в Васютинцях. Рідних бачить тільки на вихідних. Каже, приїхавши до пляжу, ледь не зімлів. Я зранку заїхав, я з машини не зміг встати, я поїхав просто. Ну, організм мій не міг витримати цього запаху. Вся ця риба отаким по коліна шаром лежала на березі. Увесь тиждень і приїжджі місцеві близько до води не підходять. Мертва риба вже почала розкладатися. Сморід чутно за сотні метрів. Анатолій у риббригаді працює не перший рік, але такого ще не бачив. Каже, за день до мору риба пішла до берега. Я прийшов покупатися, бачу, бичок підходить до самого берега. Я якось так все замітив, думаю, а що це він до берега так почав? Живий, нормальний. Мертвою рибою, кажуть у рибінспекції, всіяні 500 квадратних метрів узбережжя. Переважно річковий бичок. Там окунь, карась в одиничному виді, рак один. У рибінспекції припускають, причиною мору може бути задуха. Температура на мілководді зараз 28-30 градусів. Кисню у воді не вистачає, до того ж його активно поглинають водорості. Щоб продукти розпаду загиблої риби не забруднювали Дніпро, її утилізують. Де основне скупчення було риби, потихеньку це вивозили, в яму вітилізаційну висипали, все екологічно робилося. Остаточну причину мору риби встановлять екологи. Вони вже взяли проби води для аналізу. Результати будуть готові наступного тижня. Поліна Спасенко, Олександр Васильченко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. У Запоріжжі мешканці однієї з багатоповерхівок бояться заходити до власних квартир. Будинок у самому центрі міста розсипається по цеглинах. Два з восьми під'їздів відкололися від решти і просідають. Ось репортаж звідти. Вот, пожалуйста, вся ширина этой трещины. Я не знаю, сколько тут сантиметров, 5. Видно просвет, видно улицу. Спальня, вітальня, кухня, коридор. Такі тріщини в усіх квартирах двох крайніх під'їздів цього будинку. Крізь них сусіди вже не лише чують, а й бачать одне одного. Якщо так присмотритися, вот, видно, що відбувається. Ну, я бачу двері, стекла. Крім того, постійно сиплеться штукатурка і в під'їзді, і в квартирах. Я ходив мимо, от ця перша частина впала, от ця по от цю частину, от мені навіть на половину стану квартирки. Покажіть за кусочок. Остаточки лежать. Тяжелі? Да, на голову впаде. Сотрясіння обезпечено. Усьому виною, кажуть мешканці, витік холодної води в підвалі. Вода уходила під фундамент, тобто по путі меншого сопротивлення. Давлення вимивало землю і підмивало фундамент. Щоб знайти і ліквідувати проточини, комунальникам знадобилося 4 дні. За цей час два під'їзди фактично відкололися від основної будівлі і далі хиляться вбік. Зараз дом знаходиться під наглядом лабораторії діагностики.
Они наблюдают, установили маяки. Ну и дальше приглашали институт. НИИСК был директор института. Они вынесут свое решение, все обследуют. Вот, и дадут заключение, какие дальше нужно производить работу. Коли почнутся эти работы, никто не знает. Комначки сказали, что ждите год. Что в течение 2 месяцев дом будет садиться активно, в течение 4 месяцев дом будет стабилизироваться, еще полгода мы будем за ним наблюдать, и через год будут приняты какое-то решение, что делать дальше. Повертатися до своїх квартир мешканці бояться, але в комунальних службах заспокоюють. Дом не завалиться, це точно. Ось тільки як жити в квартирах у період дощів, заморозків і снігопадів, ніхто з комунальників відповіді не дає. Поліна Спасенко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Північна Корея викликала своїх послів до Пхеньяна. Про це повідомляє південно-корейське агентство Yonhap з посиланням на джерело в уряді. До столиці приїхали посли з Росії і Китаю, а також представник країни в ООН. Офіційна версія – участь у планових консультаціях дипмісій. Однак, за інформацією агентства, зустріч пов'язана з підготовкою КНДР до нових ядерних випробувань і за необхідності до воєнних дій. Нагадаю, раніше КНДР вкотре повторила погрозу вдарити по району острова Гуам у Тихому океані, де дислокується військова база Сполучених Штатів. На тлі загострення ситуації довкола КНДР на японському острові Хоккайдо стартували масштабні військові навчання за участі Збройних сил Японії і Сполучених Штатів. До тренінгів під назвою «Північний ЗМІ» залучили 3,5 тисячі військових. Триватимуть вони 2 тижні і включатимуть серед іншого ракетно-артилерійські стрільби. Сполучені Штати можуть обмежити переміщення російських дипломатів на своїй території. За інформацією видання «Звістя», гострі заходи розглядає Держдеп США у відповідь на скорочення Москвою американської дипмісії на території Російської Федерації. Російським дипломатам у США можуть заборонити відходити від будівлі посольства на понад 24 кілометри. Ті, хто захоче виїхати за встановлені межі, мають за 3 робочі дні повідомити про це співробітників Держдепу. За даними видання, це для російського дипкорпусу буде набагато болючіше, ніж якщо просто закрити одне з консульств. Крім того, у Вашингтоні обмірковують можливість виселення з країни і ще однієї групи російських дипломатів. 64 дитини померли в лікарні на півночі Індії через брак кисню в апаратах штучного дихання. Це сталося у штаті Уттар-Прадеш. Серед загиблих було багато немовлят, а також хворих на енцефаліт. У медзакладі почали вимикати апарати штучного дихання, нібито через борги постачальникам. І лікарям доводилося буквально власноруч підтримувати життя дітей. Влада визнає, що перебої з киснем таки були, але заперечує, що саме це спричинило масові смерті. Близько 500 людей отруїлися в Ірані через витік хлору, 45 у лікарні. Витік хлорного газу стався у місті Десфул на півдні країни. Небезпечна речовина нібито просочилася із покинутого складу, який належав місцевій компанії з водопостачання. Люди масово скаржилися на погане самопочуття, нудоту і важке дихання. Причини витоку хлору ще не з'ясували. Королева Великої Британії Єлизавета ІІ збирається відректися від престолу за 4 роки. Про це повідомляє видання Mirror з посиланням на джерела в оточенні королеви. Подейкують, що в 95 років монархиня залишить трон на користь свого старшого сина, принца Чарльза, якому нині 68. У Бірмінгемському палаці ці інформації не коментують. Єлизавета ІІ перебуває на британському троні вже 64 роки. Найдовше у світі серед жінок глав держав. На мексиканському пляжі Плая Ла Ескобілья нашестя морських черепах. Тисячі рептилій виповзають з вод Тихого океану, щоб відкласти яйця у піску. За процесом уважно стежать захисники природи, адже через браконьєрство морським оливковим черепахам загрожує вимирання. Пляж, де вони щороку відкладають яйця, охороняється законом. Зоологи очікують, що під час нинішньої масової міграції на берег вийдуть щонайменше 150 тисяч черепах, щоб відкласти 15 мільйонів яєць. Щоправда, за 1,5 місяця з них може вилупитися лише 10-та частина. На роботу вплав. Такий спосіб пересування обрав для себе німець Бенджамін Девіт із Мюнхена. Йому просто набридли затори на дорогах і тисне в громадському транспорті. Про переваги ранкового плавання у наступному сюжеті.
Ранок у Бенджаміна з Мюнхена починається зовсім не так, як у всіх. Після сніданку перше, що він робить, переглядає прогноз погоди. Найбільше його цікавить температура води. Далі складає речі і телефон у водонепроникну сумку, вдягає спеціальний костюм і прямує не на зупинку, а до місцевої річки Ізар. Без жодних вагань чоловік залазить у воду, пірнає з головою і рушає в путь. Саме так він щодня дістається до роботи. Пливти до офіса приблизно 1,5 кілометра. Дорогою місцеві заводять з Бенджаміном бесіди. У Мюнхені він справжня зірка. Ну і як водичка сьогодні? Трохи холоднувата, але загалом освіжає. А дехто не проти скласти йому товариство. 10-15 хвилин і він майже на місці. Цей річковий шлях 250 років використовували для плотів. Перевозили товари до Італії, Австрії та Угорщини. Якось я подумав, ну їх ці дорожні затори, які тягнуться вздовж річки. Попливу я до роботи, як той плід. Аби дістатися офісу, раніше я їздив велосипедом чи автобусом. Іноді машиною, навіть пішки ходив. Це займало багато часу. Зате тепер річкою на це йде приблизно 12 хвилин. До того ж, це збадьорює. Після пропливу Бенджамін видирається, вдягає сорочку і костюм. Зовні виглядає як типовий офісний працівник. Такий спосіб діставатися до роботи – чудова альтернатива громадському транспорту. До того ж, це весело, ще й заощаджуєш гроші. Це дуже гарна ідея, таке собі поєднання зі спортом. До того ж, екологічно, ти ніяк не забруднюєш довкілля. Поєднувати приємне з корисним Бенджамінові вдається не цілий рік. Узимку він таки пересідає на громадський транспорт. Зазвичай я роблю так влітку. Буває, що зважуюся на це і взимку. Для цього в мене є спеціальний костюм. Вода в річці Ізар у холодну пору року десь +4. У Мюнхені Бенджамін поки що єдиний, хто так неординарно дістається роботи. Навіть ті, хто спробував і переконався, що це найшвидший шлях, не готові наслідувати його приклад. Принаймні, поки що. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Історичний центр Праги тільки для пішоходів. У Чехії столична влада планує заборонити будь-який двоколісний транспорт у старій частині міста. Торік так вчинили з сегвеями, але натомість отримали ще більшу проблему – електроскутери, які становлять чималу загрозу для пішоходів. Усі за і проти зважувала Ганна Ільїних. Тільки пішохідна зона або на сегвеях в історичний центр Праги зась. Такі знаки в центрі чеської столиці зовсім не зупиняють водіїв скутерів. Ще рік тому міська ратуша заборонила пересуватися сегвеями в історичній частині Праги через загрозу для пішоходів. Фірми, які здавали в оренду такий транспорт, швидко переорієнтувалися на скутери. І тепер міська влада ламає голову, як вирішити нову проблему. Деякі велосипедисти порівнюють Прагу з Амстердамом. І я завжди кажу на це. Амстердам має широкі вулиці, тому велосипедистам і водіям скутерів є де розвернутися. А от Прага – це округ, який охоплює стару частину міста. Тут вузькі вулички. Вони зовсім не для такого транспорту. Міські чиновники схиляються до заборони будь-якого двоколісного транспорту в історичних кварталах Праги. Серед пропозицій є облаштування спеціальних парковок, де люди могли б лишати свої велосипеди та скутери і насолоджуватися історичним центром Праги пішки. Велосипедисти зустріли таку ідею протестами. Не до вподоби їм, що проблема зі скутерами зачепила всіх власників двоколісних коней. Заборони не вирішать проблеми. Коли так вчинили із сегвеями, на їхнє місце прийшли електроскутери. А тепер ще й утискають велосипедистів, хоч вони відповідальні і їздять обережно. Головна проблема, через яку влада хоче заборонити двоколісний транспорт – скутери. Але чому ж під гарячу руку потрапили велосипедисти? Власники фірм, які здають на прокат різні види двоколісного транспорту, планують оскаржувати рішення чиновників. Насправді ратуша не здатна гарантувати дотримання законів, які забороняють такі послуги в публічних місцях. От і вся проблема. Біля метро на старій міській площі є купа людей, які здають в оренду скутери і ті ж самі сігвеї. Вони не можуть покарати їх у судовому порядку, тому і вигадують заборони. Історична зона Prague Heritage Reservation площею більше ніж 850 гектар. З 1992 року вважається всесвітньою культурною спадщиною ЮНЕСКО. На жодні поступки на користь транспорту міська влада не піде. Мовляв, краєвидами старої Праги треба насолоджуватися пішки. Виняток зроблять хіба що для поліцейських. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.
Притулок для ведмедів невдовзі відкриють на Львівщині у селі Домажир. Там житимуть клишоногі, яких раніше тримали як розвагу при ресторанах чи пересувних цирках. Перші тварини вже оселилися у новеньких вольєрах. І їхні історії вражають, розповідає Магда Кривов'яз. Ось так під оплески і вигуки захмалілих гостей ресторану на публіку виводять унікальну таньшанську ведмедицю Христину. Власник експлуатував її 17 років, тож тварина стомлена і виснажена. Активісти півтора року боролися за те, щоб відібрати Христю в господаря. Вдалося це, коли той повіз її на Львівщину виступати в цирку Шапіто. Визволяла тварину за участі поліції. Ми побачили, що ведмедиця дійсно утримується в жахливих умовах. При великій спеці вона сиділа закрита в бусіку, де не було ні вентиляції, ні кондиціонеру, нічого. Переживали, що ведмедиця просто не доживе до приїзду патруля. Тепер Христя в безпеці. Це її новий вольєр, точніше його частина. Тут прохолодно, тож на двір ведмедиця майже не виходить через нестерпну спеку. І досі боїться людей. Даються в знаки роки сурової дресури, кажуть доглядачі. Потап, ходи сюди. А це 270-кілограмовий красень Потап. Донедавна його домівкою була тісна клітка при ресторані в Кельменцях на Буковині. Коли ж заклад закрили, пильнувати за ведмедем було нікому. Тепер він, як і Христя, у притулку. Потап дуже любить бавитись. Він особливо бавиться, коли шукає корм. Ми спеціально ховаємо його, робимо різні іграшки. Тобто, оскільки вони розумні, він легко догадується, але йому і цікавіше. Загальна площадь притулку – понад 20 гектарів. Тут створять для тварин необхідні для існування умови, а відвідувачі зможуть більше дізнатися про дику природу, ведмедів і те, як треба з ними поводитися. Ми старалися зробити максимально наближені до природних. Звичайно, ведмідь як тварина, вона любить дуже воду. Вони плавають, купаються, граються в воді, так що кожен вольєр буде мати свій невеличкий ставочок. Встановлення вольєрів ще триває. Офіційне відкриття притулку заплановане на осінь. Невдовзі сюди привезуть ще трьох ведмедів, а загалом притулок зможе розмістити до 20 клишоногих. Магда Кривов'яз, Вікторія Долок, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область. На Тернопільщині обрали найкрасивішу кізочку регіону. У селищі Козова відгуляли фестиваль «Коза-фест-2017» і провели конкурс «Міс фестивалю». Рогаті влаштували дефіле і охочі позували для селфі з відвідувачами. А ще встановили пам'ятник козі. Організатори хочуть, щоб вона стала символом селища, яке приноситиме удачу. Трошки було важко, певно, що важко, бо відкувати і скули, і тіло, і м'язи, і пропорції, додати пластику, воно мусить мати свій об'єм, свою гармонію. Справжній зоряний дощ вихідними спостерігали жителі країн Північної півкулі. Це унікальне явище називають персеїдами. Потік метеоритів або зорепад з'являється щороку з боку сузір'я Персея, коли Земля проходить крізь шлейф дрібних часточок від комети Свіфта-Тутля. Цього року кількість метеоритів, що падають, сягала 200 на годину. Щоб помилуватися цим незвичним видовищем, люди в різних країнах світу облаштовували оглядові майданчики. Ну, а я бажаю вам приємного початку робочого тижня. Чекатиму у цій студії о 17:40. Побачимось.